Вітаю! В ефірі Кременчуцькі новини. Здорожчання проїзду у маршрутках та знищення конопель, робота міських фонтанів та конкурс на кращий квітник. Про це та інше ви дізнаєтеся сьогодні у випуску Кременчуцьких новин. Розпочинаємо! Проїзд у маршрутках дорожчає. Уже з цієї п'ятниці сплачуватимемо за проїзд 2 гривні 50 копійок. Хоча транспорту, який курсуватиме у звичайному режимі, ніхто не відміняв. Тему продовжує Дмитро Демиденко. З п'ятниці, 13 липня, вартість проїзду у кременчуцькому маршрутному таксі становитиме 2 гривні 50 копійок. Про це сьогодні йшлося на нараді, яку провів начальник транспортного відділу Кременчуцького міськвиконкому Володимир Кургаєв з перевізниками. Загальна довжина автобусної маршрутної мережі Кременчука становить 311 кілометрів, довжина тролейбусної мережі – 72. До маршрутної мережі міста входять 35 маршрутів, у тому числі 3 основних тролейбусних та 32 автобусних. На всіх маршрутах міськ електротранспорту тролейбуси працюють у звичайному режимі руху. На 30 автобусних маршрутах транспорт працює у звичайному режимі руху та в режимі маршрутного таксі. Так званий звичайний режим передбачає перевезення пасажирів на маршруті загального користування з дотриманням усіх зупинок, передбаченим розкладом руху, надання пасажирам, які користуються транспортом, всіх пільг згідно з законодавством України. У Кременчуці це тролейбус, вартість проїзду – гривня 25 копійок, та міські автобуси, вартість проїзду – гривня 50 копійок. Отже, цей транспорт покликаний стати відтепер альтернативним до дорогих маршруток. Представники перевізників обґрунтовують підвищення цін на проїзд довжиною маршрутів, дорогими пально-мастильними матеріалами, зменшенням, особливо у денні години та у вихідні дні, пасажиропотоку. А ось керівник приватного підприємства «Союз Автоекспрес» Костянтин Мірошніченко вважає, що підвищення ціни на проїзд у міських маршрутках сприятиме здоровій конкуренції та навіть дозволить автобусам набирати більше пасажирів. Проте, щоб соціальний транспорт та приватних перевізників поставити у рівні умови, необхідно, за словами Володимира Кургаєва, збільшити міський автопарк щонайменше на 80 автобусів та 60 тролейбусів. Ось тоді матимемо обирати, не поступаючись комфортом та не втрачаючи часу, з ким їхати. Поки що затягуємо паски і готуємо 5 гривень, про всяк випадок, щоб дістатися до роботи та повернутися додому. Рейд-перевірку плавзасобів та безпеки судноплавства здійснили сьогодні працівники водної міліції. Мета заходу – недопущення надзвичайних подій і травмування людей на воді. У зв'язку із збільшенням кількості плавзасобів на водних об'єктах нашого Дніпрянського міста, представники Кременчуцької транспортної прокуратури вважають, що на сьогодні виникла нагальна потреба в координованих діях правоохоронців та контролюючих органів з метою організації безпеки судноплавства. Діяльність прокуратури була зосереджена на активізації і підвищенні ролі органів контролю в цій галузі. А саме це недавно створеною Укрморрічінспекції. А також їх належні взаємодії з правоохоронними органами. Це лінійний відділ в річпорту Кременчук.
для забезпечення належних умов та безпеки людей на воді. Виконуючи розпорядження Кременчуцького транспортного прокурора, сьогодні працівники водної міліції провели черговий профілактичний рейд на Дніпродзержинському водосховищі. Мета даного рейду – перевірка дотримання безпеки руху на маломірних судах, профілактика травматизму на воді та виявлення випадків браконьєрства. В ході рейду було перевірено більше 10 моторних човнів. Серед основних порушень – відсутність рятувального приладдя, медичних аптечок, вогнегасника, а ще відсутність реєстраційних та судноплавних документів на плавзасоби. Я б хотів би зауважити такі недоліки. Вони дуже потім вагомо впливають на безпеку руху на маломірних судах. Тобто, як видно зі статистичних даних, минулого року в нас трапилося 4 надзвичайні події з травмуванням людей. Тобто, щоб не допустити це, ми проводимо спільні профілактичні рейди. В ході рейду працівникам водної міліції один човен навіть довелося взяти на буксир та доставити на штрафмайданчик. У рибалки не було ані документів на керування моторним човном, ані документів на сам човен. В той же час в ході рейду деякі рибалки приємно вразили своїм відповідальним ставленням до судноплавства. У них і документи були в порядку, і повний комплект рятувальних засобів. Такі рейди перевірки триватимуть і надалі, адже на сьогодні лише 80% плавзасобів перевірено, із них 20% мають певні порушення. Близько 1000 кущів конопель знищили кременчуцькі правоохоронці. На теренах Полтавської області триває операція «МАК-2012». Більше про нелегальні посіви маку та конопель з матеріалу Тетяни Андрієвої. Минулої п'ятниці правоохоронці Крюківського райвідділу міліції міста Кременчука знищили близько 1000 кущів нарковмісної рослини коноплі. За словами пресофіцера Кременчуцького міського управління міліції Ганни Васенко, до чергової частини звернулися жителі вулиці Котлова та повідомили, що в їх районі на цвинтарі хтось висадив дві великі плантації конопель. Правоохоронці вирішили перевірити надану громадянам інформацію і вирушили на вулицю Котлова. Безпосередньо під час опитування місцевих мешканців, які повідомили, вони сказали, що люди вважають, що це хтось висадив, так як самі коноплі були в кінці кладовища, в такому місці, де дороги і сусідям дуже важко її побачити. Безпосередньо на самому кладовищі працівники міліції виявили зарослі конопель серед хрестів поміж могил. Всього було вирвано та знищено близько 1000 кущів конопель. Самі ж місцеві жителі говорять, що минулому році посівів конопель на кладовищі не було. Цьогоріч же якийсь хитрий ділок вирішив замаскувати свої плантації на кладовищі, адже за логікою це місце відвідується не так вже й часто, тож він сподівався зібрати гарний урожай зілля. Тепер правоохоронці шукають спритного агрофермера. Безпосередньо, якщо особу буде встановлено, по факту буде порушена кримінальна справа за статтею 310 Кримінального кодексу, яка передбачає позбавлення волі до 3 років. День міста зустрічатимемо цього року біля фонтану зі світломузикою у сквері Жовтневому, дізнався сьогодні наш кореспондент Дмитро Демиденко. А ще знайшов у фонтані справжнісінького рака. Про будні кременчуцьких водограїв – далі у сюжеті. Немає справи приємнішої, ніж присісти у розпечений полудень поблизу фонтану у міському сквері. Фонтан радує око та дарує нашим легеням свіже вологе повітря. Поруч із фонтаном завжди людно. Відпочиває молодь, граються діти, дрімають пенсіонери. Фонтанів у наддніпрянському місті чимало. 5 з них перебувають на балансі комунального підприємства «Благоустрій Кременчука». 1 на розі вулиць Київської та 60 років Жовтня, 4 інших у сквері імені Пушкіна. До речі, утримання у робочому стані цих фонтанів коштують підприємству щомісяця 16,5 тисяч гривень. Плата за воду, електроенергію, зарплата працівникам. Кременчужани скаржаться, що не завжди фонтани працюють. Це справедливо, але варто знати, що існує графік роботи, який не можна порушувати. Наприклад, у фонтана поблизу Макдональдса понеділок та вівторок – вихідні. Регламентні роботи передбачають обстеження конструкції та усунення, якщо необхідно, причин, що заважають нормальному функціонуванню. Плюс – прибирання. Зараз повним ходом проходить реконструкція Кременчуцького скверу «Жовтневий». Закінчити роботи будівельники хочуть до кінця вересня. І, можливо, на День міста кременчужани отримують чудовий подарунок.
Конкурс на кращий квітник крокує містом. Від початку літа квітковий дизайн милує око кременчужан не тільки в паркових зонах та скверах, але й біля будинків та підприємств. Де в Кременчуці чарівні за красою клумби, знає Вікторія Пальчик. Ці райські куточки – яскраве підтвердження слів першого заступника міського голови Кременчука Андрія Погрібного. Живуть поряд з нами ентузіасти, які мають нестримне бажання перетворити Кременчук у місто-сад. І власну мрію здійснюють. Щоб підтримати бажання кременчуцької громади створювати красу, міська влада ініціювала в 2012 році проведення загальноміського конкурсу на кращий квітник. Днями комісія під головуванням першого заступника міського голови Кременчука Андрія Погрібного підбивала підсумки проведення першого етапу конкурсу. 16 учасників виявили бажання презентувати свої квітково-дизайнерські витвори. За словами Андрія Погрібного, явним лідером у номінації «Краще квіткове оформлення прилеглої території багатоквартирного будинку» є колектив мешканців будинку номер 9, що по вулиці 50-річчя СРСР. У номінації «Краще квіткове оформлення території установи, організації, підприємства» члени комісії відзначили два навчальних заклади – Кременчуцький льотний коледж та Кременчуцький інститут Дніпропетровського університету імені Нобеля. Також стали вже улюбленими місцями для відпочинку городян території поблизу підприємств та установ учасників конкурсу, таких як «Кременчук М'ясо», клініка сімейної медицини по вулиці Київській, салон «Гарді». Наступні два учасника конкурсної номінації «Краще квіткове оформлення фасаду та території підприємства сфери торгівлі» можуть змагатися між собою дизайнерською задумкою. Ресторанно-готельний комплекс «Кремінь» символізує вишуканий стиль старого міста, а кафе «Ахтамар» – справжня оаза серед білих пісків пляжу. Також члени комісії відзначили яскраво-барвисте оформлення приватної садиби номер 68 по вулиці Бетонній. На наступне засідання комісії будуть запрошені всі номінанти для отримання диплому учасника. Переможці загальноміського конкурсу на кращий квітник будуть визначені наприкінці вересня, до Дня міста. І про видовища. У відповідь на телефонні дзвінки інформуємо. Концерт «Гайтани» у середу у Кременчуці таки відбудеться. Учасниця Євробачення виступить перед кременчужанами на площі Перемоги 11 липня о 19 годині. Уже кілька тижнів, як дині та кавуни спокушають нас своїм привабливим виглядом на полицях ринків. Але ж і кортить, і страшно, а раптом нітрати. Чи піддаються кременчужани баштанні спокусі, і коли вже можна купувати дині та кавуни, не побоюючись за власне здоров'я? Думка кременчужан. Я думаю, що друга половина августа. Ну, вже вони поспівають самі, вже їх не треба нічим подудобрювати, щоб вони швидше поспівали. Я так думаю, а взагалі-то не знаю. Ну, я так думаю, як у мене на городі поспівали в августі, то в августі куплять. Зараз можна. Читала в газеті, що вже можна кушати. Я думаю, десь кінець июля, початок августа. Тому що мені товариш дзвонив своїм родственникам в Херсон, говорить, на баштанах дині небольші і арбузи небольші. А откуда вони з'являються, я навіть не знаю. Ну, мабуть, кінець июля, початок августа. Я купляю. Оцей місяць пройде під кінець, а тоді, коли масово буде, масово, вже уборка буде, тоді будемо кавуни й дині. Я думаю, в августі місяці. А чому? Не раніше. Ну, це натуральний вже продукт, менше нітратів і краще для здоров'я. Натурально, не в августі, зараз з нітратами. Ми беремо в августі. Ні, я зараз не покупаю, попозже. Чому? А нітратів багато в ній. Я вважаю, що можна в сезон, от як би, кінець июля-август. Ну, зараз рано, десь там в сентябрі треба. Чому? А тому, що зараз хімікати, вони щоб росли швидше. А тоді вже вони будуть нормальні. У завтрашньому випуску кременчуцьких новин кременчужани знайдуть підтвердження або спростування своїх побоювань щодо споживання динь та кавунів. Як минув день, дізнавайтеся з кременчуцьких новин. Ми триматимемо вас у курсі. На все добре!